Сьогодні вранці отримали такий подарунок від Російської Федерації. Наш головний корпус всесвітньо відомого університету, одного, я думаю, з найкращих в галузі суднобудування, суднобудівної освіти, суднобудівної науки в світі. Оцей головний корпус цього університету було фактично зруйновано. Мені зараз ще дуже важко назвати об'єми та всі результати цього приліту ракет, але можу сказати, що дійсно все буквально всі приміщення в корпусі зруйновано, буквально всі вікна, всі проходи, дуже серйозні пошкодження, дуже серйозні руйнування. І, звичайно, що це дуже прикро. Звичайно, що в цьому корпусі дуже багато було в нас лабораторій, навіть були такі, які були як національне надбання України, і вони теж зараз зруйновані. Тобто наслідки цього нападу ще, я думаю, будемо багато часу аналізувати і підраховувати, який нам нанесено. Не тільки матеріально. Перш за все ж таки потрібно відмітити, що, слава Богу, всі люди, які були в корпусі зранку, всі живі, навіть не поранених, нікого нема. Це дуже така приємна на фоні оцих неприємних речей. Це приємна річ, це я думаю, що основне. І звичайно, що професорсько-викладацький склад, наші студенти сьогодні вже вийшли, розбирають оці всі завали, рятують все, що можливо тільки врятувати з точки зору нашого обладнання, наших техніки всіякої, з точки зору взагалі відновлення якихось там наших приміщень, наших лабораторій. І знаєте, оце вселяє оптимізм і вселяє віру в те, що незважаючи на ці складнощі, незважаючи на ці руйнування, ми обов'язково 1 вересня почнемо заняття. Ми почнемо нашу освітню діяльність як університет. Ми зробимо набір студентів на перший курс, на магістратуру нашу, і ми обов'язково почнемо в вересні заняття. І все буде добре. І тому, хто б що не говорив, можна бути там самим таким сильним чи якимсь там дуже таким, що думає, що силою він може зробити все, але це не так. Він може зруйнувати будівлі, він може завоювати, навіть окупувати будівлі, але окупувати людей – це не буде ніколи. Тому все буде добре, ми переможемо, все буде Україна, все буде Національний університет карбудування.